представники управлінь голови ОТГ та чимало чиновників зібралися сьогодні в облдержадміністрації на засідання колегії, аби обговорити основні напрямки роботи та що встигли зробити за 9 місяців. Голова ОДА Віталій Коваль наголосив, що зробили немало, але є ще до чого прагнути, та озвучив головну мету, яку ставить перед собою і командою для розвитку області. Мета у нас первинна яка? Це покращення якості життя громадянина Рівненщини. І нам потрібно ставити високі амбіційні цілі перед собою. Я вже декілька разів декларував, сьогодні хочу при всіх цю мету знову ж таки підняти, зафіксувати. І дуже волів би, щоб ви прийняли з цією метою, що Рівненщина має стати регіональним центром північно-західної частини України. Розглянули на колегії питання щодо підсумків роботи галузей господарського комплексу області. Зокрема, заступник голови РОДА Ігор Тимошенко акцентував увагу на нелегальних АЗС та звернувся до місцевих керівників ОТГ та районів, аби вони допомогли знайти і закрити заправки, які ще залишились, адже це у їхній компетенції. Припинено діяльність 136 об'єктів, які здійснювали нелегальний продаж пального. Обсяги реалізації пального на офіційних автозаправних станціях в середньому по області є показник зростання на 10%. Ми очікуємо, знаємо, що ці додаткові надходження будуть впродовж останнього кварталу вам надходити. Це додаткові надходження до місцевих бюджетів в розмірі 4 мільйонів. Питання підготовки та роботи опалювального сезону 2019-2020 року, яке наразі дуже актуальне, також обговорили на колегії. Рівненщина вже увійшла в цей опалювальний період. В роботі 299 котелень. Першими розпочали цей опалювальний сезон вже традиційно у Вариші 26 вересня. На підготовку до осінньо-зимового періоду підприємствами галузі використано 293 мільйони гривень. Ми бачимо, що житловий фонд – 51 мільйон гривень. Підприємство теплопостачання – 30 мільйонів гривень, водопровідно-каналізаційне господарство – 14 мільйонів гривень. На підготовку об'єктів теплопостачання витратили 30 мільйонів гривень, а все через значну зношеність мереж теплопостачання, які потрібно було ремонтувати. З початку року підприємство теплопостачання отримало збитки у 10,5 мільйонів гривень, і ситуація з водопровідними та каналізаційними мережами також невтішна. Усі питання та проблеми, які озвучували на засіданні, мав обговорити голова ОДА по завершенню колегії з представниками районів та допомогти знайти шляхи їх вирішення. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.